Овочі як мистецтво. Незвичайну різдвяну виставку влаштувало у мексиканському місті Оахака. Там змагаються найкращі майстри з різьби по редису. Звідки бере початок така дивна традиція, розповість Віталія Кушмірук. Замки, тварини та навіть фігури святих – усе з редиски. У мексиканському містечку Оахака продовжують стару різдвяну традицію. Щороку тут влаштовують виставку виробів із найбільш поширеного у цій місцині овоча. Місцеві називають свято просто «Ніч редиски». Ніч редиски влаштовують вже 121 рік. У цей час майстри демонструють свої роботи. Спершу овочі просто збували на різдвяних ярмарках, а потім один із місцевих чиновників закликав прикрашати і самі редиски. Цьогоріч вирізблені червоні овочі на виставку привезли більше сотні майстрів та садівників. Місцевий різдбяр Луї вирізав вченого Стівена Гокінга у візку. Каже, жодних сюжетних обмежень не було. Головне – використовувати органічні матеріали. Існує правило, під час виготовлення фігурок не можна використовувати синтетичні матеріали або будь-які продукти машинного виробництва. Єдине, що дозволяється – це овочі та дерев'яні зубочистки. Багато майстрів вирізали фігурки просто на фестивалі, щоб ті простояли довше. Редиска на свіжому повітрі швидко в'яне, тому біля прилавків шикувалися величезні черги. Відвідувачі хотіли побачити інсталяції, доки вони свіжі. Я вперше бачу, як редиску перетворюють на художній виріб. Це справжня дивовижа. Мистецтвом стає те, що ніколи ним не було. Я подібного ще не бачила. Свято започаткувало у місті ще у 19 столітті, та саме незвичне ремесло походить іще з часів колонізаторів, які привезли до Мексики редиску. Рослина прижилася, але у сухому ґрунті коренеплід виростав великий та непропорційний. Однак саме завдяки формі та розміру редиска виявилася зручним матеріалом для різьбярів. Віталія Кушмурук, телеканал Інтер.